Головні події Харкова дізнаєтеся прямо зараз в ефірі новин АТН. У студії Аліна Тюхай. Вітаю! Сьогодні у випуску. 3:15 точно є сюжет. Це перша взагалі її така аварія була? По-моєму, так. Да. І, може, на рейсах йшов, може, не замітила. Смерть на коліях. Чому під колесами трамвая опинився чоловік? Та чому водій не встиг загальмувати? Він поводився неадекватно. На вестибюлі станції був, до нього підійшли поліцейські, і в нього було виявлено гранату. З гранатою у кишені мешканець Васищевого, який розгулював у підземці з небезпечним предметом, був затриманий правоохоронцями. Возможно, речь идет о состоянии здоровья. Ну, то есть там много факторов, которые нужно рассматривать индивидуально. Спочатку била, а потім різала по-живому. Живодерка жахливо розправилася з котом. Чи жива тваринка? Тепер детальніше. Смерть на рейках. Напередодні на проспекті тракторобудівників трамвай 23-го маршруту наїхав на чоловіка, який, за словами очевидців, начебто вже лежав на коліях. Подробиці у наступному матеріалі. 6 вечора. Під колесами трамвая 23-го маршруту опинилась людина. У соцмережах очевидці розповідали, що начебто чоловік вже лежав на рейках, і водій трамваю просто не встиг загальмувати. Аби дістати тіло, трамвай довелося піднімати. Травми, які отримав чоловік, виявилися несумісними з життям. Я бачила, от там скори під'їжджали, ну це достатньо велике розстояння. Я їхала з пліточного заводу, це вже все случилось. Поэтому как бы именно что произошло, как там это все. Просто стояли вагоны еще и все. Люди стояли на улице, повыходили все и стояли вагоны. То есть еще не было ни полиции, ни скорой, еще ничего не было. За кермом, розповідають, водії трамваїв була жінка. Водійкою, кажуть, вона працює давно. На дорозі обережна, і це запевняють її колеги, начебто перша аварія на її рахунку. 3:15 точно є сюжет. Це перша взагалі її така аварія була? По-моєму, так. Да. І, може, на рейсах йшов, може, не замітила. Чи був загиблий у нетверезому стані, або ж йому просто стало зле, невідомо. На вигляд чоловікові 40-50 років. Його особу наразі встановлюють правоохоронці. Та водії кажуть, любителів походити коліями під мухою загалом вистачає. Просто п'яні ходять, їх на рейси тянуть, я не знаю, що. От іменно на рейси вони заходять часто. Всі обставини цієї надзвичайної події правоохоронці наразі з'ясовують. На місце пригоди виїжджала слідча оперативна група та патрульні поліцейські. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Якщо провину водійки доведуть у суді, то їй загрожуватиме провести за ґратами від 3 до 8 років. З можливим позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство «Телевідіння новості». На одній станції метро Харкова напередодні поліцейські затримали чоловіка з гранатою. Правоохоронці кажуть, затриманий видав себе неадекватною поведінкою. Чому чоловік взяв гранату та навіщо приніс її до метро, розповість Олександр Ронжеренко. Це оперативне відео, зняте співробітниками поліції. На ньому правоохоронці під час обшуку вилучають з кишені громадянина гранату F1. Чоловіка затримали напередодні у вестибюлі станції метро «Майдан Конституції». При цьому він виказав себе сам, говорить старший інспектор сектору превенції у метрополітені Олена Замірець. Він поводився неадекватно. На вестибюлі станції був, до нього підійшли поліцейські. І в нього було виявлено гранату. Затриманим виявився 39-річний мешканець селища міського типу Васищеве. Зараз поліцейські намагаються встановити мету зберігання та місце придбання гранати, а також навіщо чоловік спустився з нею до підземки. Гранату вилучено та направлено на експертизу. Слідчим внесено відомості до єдиного реєстру з приводу кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Незаконне
поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими пристроями. Санкції цієї статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Щоправда, експерти вибухотехнічного відділу ще повинні встановити, чи є граната бойовою. А також вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу для затриманого. Олександр Онжаренко, Роман Даніщук, агентство телевідіння «Новості». Під Харковом 19-річна дівчина по-звірячому розправилася над домашнім улюбленцем. Вона спочатку била власну кішку об дерево, а потім ще живу дорізала ножем просто посеред двору. Це жахливі кадри жорстокої розправи над беззахисною тваринкою. Спочатку дівчина з усієї сили б'є, а потім ріже ще живу кішку. Це сталося в місті Лозова. Жінка посеред ночі вийшла на вулицю із ножем та чорною кішкою, після чого із нечуваним спокоєм розправилася із котом. Про це у поліцію повідомив представник громадської організації. 19 січня, близько 1 години ночі, біля багатоповерхівки в місті Лозова, 19-річна мешканка міста вдарила власного кота об дерево, а потім ще притомну тварину зарізала ножем. Поліцейські встановили особу зловмисниці та доставили її до Лазівського відділу поліції. Дівчина визнала свою провину, але не пояснила причину свого вчинку. Героїня цього відео працює касиром в одному з місцевих магазинів, адміністрація якого запевняє, відео в соцмережах не є доказом. Її на робочому місці немає, і більше хочу сказати, що цей чоловік за час роботи абсолютно положительний. У квартирі жінки залишається кіт та маленький пес. Активісти кажуть, майже кожного дня пізно ввечері з її квартири чутно крики тварин. На зауваження сусідів дамочка не реагує. У мене було два кота, чорний і ось цей маленький, який бачив представник. Поліції. Це вдома, а вторий у папу сіля. А убили якого? На відео, якого кота ви убили? Зоозахисники кажуть, тварини наразі справді в небезпеці, адже поки поліція не має точних даних щодо жорстокого ставлення до них, забрати їх не можуть. Залишати в неї тварин не можна, тому що ми не знаємо, чи взагалі вони переживуть і навіть сьогоднішню ніч. Дівчина, я вважаю, що дівчина соціально дуже небезпечна, оскільки вона так вчинила з твариною, можливо, в неї щось не гаразд з психічним здоров'ям, і поліції варто було б подати до суду на запобіжний захід, на її арешт, тому що те, що вона пересувається вулицями міста Лозової, спричиняє серйозну небезпеку. Тим часом психологи кажуть, у цій ситуації дійсно може мати місце психічне нездоров'я жінки. А така поведінка, скоріш за все, не поодинокий випадок. Приступи такої агресії, яка направлена на животних, це такий серйозний сигнал, обратіть внимание на здоров'я этого человека. Здесь очень много вопросов, и, конечно же, это серьезный повод задуматься о том, что вообще с этой девушкой происходит. Возможно, речь идет о воздействии каких-то веществ на психику этой девушки, да, возможно, речь идет о состоянии здоровья. Ну, то есть там много факторов, которые нужно рассматривать индивидуально. За фактом жорстокого поводження з тваринами слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 299 Кримінального кодексу України. Жінці загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває. Христина Асика, Владислав Самойлов, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. А тепла фактически от этого газа почти теплоотдачи нету. Понимаете, что самое страшное? Вот раньше газ был синий, от него такая теплоотдача, а сейчас красный. Ну нету тепла от него. Якість гірше, оплата вище. Мешканці Харківщини почали отримувати додаткові квитанції за транспортування газу. А комусь навіть зайві кубометри приписують. Папа розказував, що це? Їх правильно одягають вот так, как бы вот так через плечо, і вони сама вот это впирає за плечо, щоб було правильно видно на це. Школярі тут працюють екскурсоводами та знають, як правильно поводитися зі зброєю. Єдиний в області шкільний музей АТО зберігає пам'ять героїв війни на сході. Мы бы хотели изменить отношение общества к людям с разными видами проблем, с какими-то особенностями, с инвалидностью, с
к людям с разной національністю, з різним сексуальною орієнтацією. Людяність та терпимість мають бути нормою сучасного суспільства. У Харкові з'явився ресторан, у якому працюють кухарі із ментальною інвалідністю. Подробиці у регіональному випуску вже за мить. У січні мешканці Харківщини почали отримувати додаткові квитанції від облгазу за розподіл доставку синього палива. Люди нарікають, подекуди навіть труби прокладали колись власним коштом, а тепер змушені знову віддавати гроші. Попри те, що президент обіцяв ціну на газ зменшити, фактично із цими новими квитанціями вона навіть зросла. А от мешканці села Старовірівка Новодолашського району заявляють, що газовики дописують у їхні платіжки додаткові кубометри, яких вони не випалювали. Неодноразово люди скаржилися на Харківгаз, підприємство навіть штрафували. Однак додаткові кубометри знову з'явилися в платіжках старовірівців. Пані Надія з села Старовірівка мешкає в ось цьому невеличкому будинку. Жінка розповідає, живе сама, тож опалення в оселі вмикає лише на кілька годин. Однак навіть коли котел увімкнений, більше 17 градусів тепла, стовпчик термометру не піднімається. Пенсіонерка скаржиться, що не може дозволити собі опалювати оселю більше, адже і так вже на місяць віддає більше 2000 гривень за газ. За її словами, в платіжках показання лічильника більші, аніж ті, що вона надає Харківгазу. Вони нафугували мені, от показання, скільки вони нафугували, а мені всього 300. Вони більше, бачите, наскільки показали? Більше. А тепла фактично від цього газу майже теплодачі нету. Розумієте, що найстрашне? От раніше газ був синій, від нього така теплодача, а зараз красний. Ну нету тепла від нього. Подібна історія майже в кожному будинку. Завищення показників лічильника стаються через коефіцієнт, який помножують на кількість використаного палива. Тому сума оплати збільшується майже на 10%. За словами представників Харківгазу, додаткові кубометри в платіжках мешканців Старовірівки – це те, що втрачає підприємство під час транспортування газу. В облгазі, підкреслюють, діють за законом, і про порушення і мови йти не може. В 2015 В этом году были приняты нормы, новые нормативные документы. Это закон о рынке природного газа, кодекс газораспределительных систем и типовый договор на распределение природного газа. И во всех этих нормативных документах, включая закон, предусмотрено то, что объемы газа для всех без исключения потребителей, включая бытовых потребителей, то есть жителей Харківської області і всієї України необхідно приводити до стандартних умов. Однак представники нацрегулятора усі заяви газовиків називають неправдивими. Підкреслюють, коефіцієнт можна застосувати лише щодо підприємств, щодо населення – ні. Нацкомісія навіть оштрафувала регіональні газові компанії за порушення та зобов'язала зробити споживачам перерахунки, вказати інформацію у квитанціях і повернути людям кошти. Покриття різниці у вимірах природного газу здійснюється за рахунок тарифу, а отже і нарахування та стягнення додаткових плат, фактично подвійних, із побутових споживачів є неправомірними. Оштрафував облгази також антимонопольний комітет за порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Вимога та сама, що й у нацрегулятора – перерахувати обсяг газу, використаний споживачами з жовтня 2018-го. Загальні суми штрафів вже перевищують 200 мільйонів гривень. Санкції до газовиків контролюючі органи обіцяють застосовувати, поки ті не виправлять ситуацію. Але облгази збираються оскаржувати ці рішення і судитися, аби відстояти свою позицію. Поки крапку у цих суперечках не поставлять представники Феміди, перерахунків у платіжках не буде. Євгенія Петрова, Олексій Антонов, агентство телевидения «Новості». Тарифи збільшуються, а якість не покращується. Громада вирішила контролювати роботу комунальних підприємств міста. Як захистити свої права та не переплачувати за неякісні послуги – дивіться у наступному матеріалі.
Громадський контроль над роботою комунальних підприємств міста. У Харкові почала працювати платформа «Право знати». За словами одного з ініціаторів її створення Дмитра Марініна, тарифи постійно підвищуються, а якість послуг – навпаки. Та й майже всі КП є збитковими, запевняє екс-депутат. Таким проектом защитить харьковчан от беспредела и от коммунального, даже, скажем громкими словами, от коммунального рабства, которое сегодня существует уже в течение 10 лет. Мы хотим, чтобы люди просто понимали на самом деле сегодня, что они свободные граждане своего города и они хозяева своего города, не чиновники городского совета, хозяева в городе. Передумовою створення платформи стала ситуація з нав'язуванням Харківводоканалом нових договорів споживачам, у яких навіть не прописано, яку саме воду надає місто – питну чи технічну. Харьковчане должны противостоять этому, не молча соглашаться, не подписывать кабальные договора, не производить оплату, пока договор не заключен, а требовать защиты своих прав. «Право знати» буде захищати та роз'яснювати права харків'янам безкоштовно. Планується відкриття офісу, проведення прийомів, акцій та зустрічей з містянами. Аліна Тюха, Олександр Воробйов, агентство телевидения «Новости». Майже тисяча експонатів з передової та історії про героїв, які зараз захищають Україну, і про тих, кого немає серед живих. В Башкирівці вже рік працює музей АТО, який відкрили викладачі та волонтери в приміщенні школи. Кожен другий учень цієї школи – син чи донька учасників війни на Донбасі. Їх батьки – військовослужбовці 92-ї окремої механізованої бригади. Тому саме дітям вчителі довірили проводити екскурсії – та розповідати про гарячі точки на фронті, про героїв Небесної Сотні та ще про безліч болючих речей. Як діти сприймають війну і про що вони говорять – репортаж Наталі Білокудрі. Обично я розказую про 92-ю бригаду, але більше всього я розказую про героїв. Тобто це Василій Бажок і Віктор Ніколюк. Я розкажу вам зараз про Василія Бажка. Це наш український герой. Він заслужив це тим, що він збив 3 танки в одному бою. Ви можете наглянути його на даний. Він дуже стеснительний молодий чоловік. Семикласник Олексій Грабер – один з команди екскурсоводів музею АТО в Башкирівці. В школі десь 460 учнів, 200 дітей, батьки яких воюють чи проходять службу в 92-й бригаді, ще в 2014 році задумали створити музей. Першим експонатом, який з'явився і об'єднав дітей і вчителів, була маскувальна сітка, за плетінням якої окріпла ідея розповідати про бойові дії простою мовою, без офіціозу. Активну експозицію збирали протягом 2017 року, а восени 2018 було святкове відкриття, на якому до завучі підійшов командир 19-річного Андрія Шапошника і просто передав речі хлопця, який загинув у музей. Дістав речі ось ці, ось цю ляльку, рукавичку, і сказав, знаєте, у нас нещодавно загинув хлопець, він сирота, Ігор Шапошник, в нього нікого немає, передати речі вбитого нема кому, а викинути не підіймається рука. Тож ми подумали, можливо, ви приймете до себе як експонат. Нині в колекції музею вже майже тисяча експонатів. До всього можна доторкнутись, поміряти та взяти в руки. Поліна Ніколюк, донька славнозвісного Вітра, екс-командира 92-ї бригади. Її батько передав в музей багато особистих речей. Дійсь одна з трьома його папи, він в ньому закінчив свій перший інститут. И здесь как бы идет медаль памятная по протесному, там, где он на сегодняшнее время он и служит. Дівчина теж задіяна в екскурсіях. Вона вже вирішила, що піде вчитися у військовий виш. А зараз може своїм одноліткам, наприклад, і муляжа, показати, як тримати зброю в руках. Папа розказував, що це? Їх правильно одягають отак через плечо, і вони сама вот это опирається плечо, щоб було правильно видно на це. Центрального експонату в музеї немає. Тут проходять уроки мужності діти, починаючи з 2 класу. Семикласники вже рік працюють екскурсоводами, поводяться як дорослі. І навіть смішні випадки зі слів батьків про війну переповідають. Був один смішний случай, там волонтери їм привозили кучу згущенки. І нам папа привез просто мільярди згущенки домой. З'їли вже? Так, давно.
Книга відгуків шкільного музею АТО заповнена словами вдячності від генералів до матерів загиблих бійців. В цю школу приїжджають гості не тільки з України, а й з сусідніх країн, бо такий музей у Харківській області один. Наші діти повинні знати про всі ті події, які відбуваються в Україні, і про всі ті наслідки тих подій, які на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми бачимо в стінах нашого музею. Проблем з патріотичним вихованням дітей у башкирівці не мають і запрошують всіх учнів долучатися до збирання експонатів музею АТО, а також приїжджати і розповідати цікаві історії в якості екскурсоводів. Наталія Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости». Перемагають себе та не бояться нових цілей кухарі харківського ресторану. Заклад «Сніг на голову» особливий тим, що тут працюють люди з ментальною інвалідністю. Торік вони вчилися у кулінарній школі, а зараз призвичаються до професійної кухні. Вони не повинні бути ідеальними. Ліниві вареники – одна з фірмових страв ресторану. Ян Корольчук ліпить їх вперше. Зазвичай готує пасти. Перше, що було, це паста. Це італійські макарони. Були зі страусом, карбонари, по-аджарськи і томатне. Секрети професійної кухні хлопець опанував торік у кулінарній школі. Фінальний іспит був складним, утім Ян його успішно склав. Це просто було тяжко, коли ми на Сумському ринку були два званих ужини. Спочатку один, потім другий інклюзіонний, і ми там всі кипіли. Відкрились нещодавно, каже старший кухар, та ввечері тут часом яблуко ніде впасти. Для кухні гаряча пора. Кулінари мають діяти швидко і розуміти один одного з напівслова. По суті, вливаєшся з першого дня в цей весь формат. Почому? Що хлопці молодці. Всі хлопці націлені на результат. І фактично всі свої побіди і помилки, да, сприймають з високо піднятою головою. Двоє з чотирьох кухарів – люди з ментальною інвалідністю. Подібний заклад у Харкові працює вперше. Ми би хотіли змінити відношення суспільства к людям з різними видами проблем, з якими-то особливостями, з інвалідністю, к людям з різною національністю, з різною сексуальною орієнтацією. Зараз ще йде процес притирки, тому що ми робимо упор на тому, щоб не виділяти нікого. І к молодшим поварам у нас відношення таке ж серйозне, строге, як всім остальним працівникам заведення. Відповідальні, старанні та швидкі. До персоналу у Яни жодних претензій. Адміністраторка впевнена, отриманий у ресторані досвід допоможе стати успішними у своїй справі. І головне, робота їм буде в радість. Ну, я на це націлен. Головне людям робити удовольствие, чим шукати щастя в деньгах. Не в деньгах щастя зміряють. Наверное, то, що воно дозволяє преодолівати себе. Преодолівати себе, ставити нові задачі. І брати нові висоти. Власники ресторану хочуть, щоб у місті з'явились інші такі заклади. Конкуренції не бояться. Мовляв, гостей треба приваблювати передусім авторським меню та якістю послуг. А людяність та терпимість мають стати нормою для всіх. Юлія Губська, Вадим Максименко, агентство телевидения «Новости». Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. З вами була Аліна Тюхай. На все добре. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.